Ця дівчина вже стала популярною та про таку відомість навіть не мріяла. Дотепна, молода і дуже гарна сьогодні в нашій студії Катерина Нікітіна. Привіт. Дякуємо, Катя, що ти сьогодні у нас. Актриса гумористичних проєктів «Жіночий та єдиний квартал», актриса гумористичного фестивалю «Ліга сміху» і взагалі волонтерка і дівчина, яка не байдужа до усього, що відбувається в Україні. Тож, сьогодні про тебе, сьогодні будемо спілкуватися, дізнаватися, може, якісь там в тебе скелетики десь зариті. Та всіх вони є. Всіх, звичайно. Тож, з якою ти зараз метою у Дніпрі? Мене запросили на студентську «Лігу сміху» посидіти в журі. Як чесно, я дуже рада, я прям дуже рада, що відновлюється, взагалі повертається Ліга сміху до інших міст, тому що зараз важкий час, і це дуже тішить, що ми зараз можемо знову сміятися, наша молодь знову може повертатися в цей, скажімо так, двіж, якийсь такий веселий, гумористичний. І я дуже поважаю і дуже люблю дітей і тих студентів, які намагаються і хочуть, і щось роблять. І тому що це гумор, це справді дуже важко. Тому всі, хто починають займатися, усі великі молодці. Катю, ну ти в Дніпрі ж не часто, так? Ні. Зрідка буваєш, так. А приїздиш, і от які в тебе враження вкладає Дніпро? Я не знаю, прям щоб... Не можу скласти повне враження взагалі про місто, тому що я тут була декілька разів і бачилася якраз таки з військовими, передавали машини, і я не гуляла суто по місту, я була десь там в якихось закладах, і не можу сказати в цілому про місто нічого. Тому не хочу нікого образити, але впевнена, що це дуже круте місто. Чула відгуки дуже круті про нього. Відгуки є. Ну так, звичайно, потрібно знати якісь місця, так, десь побувати. Ну, я думаю, в тебе ще час є. Сподіваюся. Все попереду. Як взагалі починався твій творчий шлях? Ось на що ти була націлена і чи мріяла одразу ж про те, що буде зараз в твоєму житті? Взагалі ні. Я навіть не пам'ятаю, коли намагалася згадати, ким я хотіла стати в дитинстві, як там казали, космонавтом, там танцівником, ще щось. Я не пам'ятаю. Я знаю, що в 17 років, коли я почала викладати танці вже дітям, я сама танцюю з 5 років, і в мене була якась така мрія, що я відкрию свою студію, буду класним тренером, буду з своїми дітьми їздити по чемпіонатам, там займати якісь там перші місця. Це в мене така була, напевно, що загальна мрія, коли от самого малого. Але я пам'ятаю, що я дивилася «Квартал» дуже часто з родиною, і там дівчата, так як я танцюю, там був балет танцювальний. І я дуже хотіла туди потрапити, але там кастинг був з 18 років, і мені тоді, я була ще мала, і мене я чекала 18 років. І коли це все сталося, вже в мене з'явився в моєму житті КВН. Ну, це був тоді ще КВН. Ну, тобто, і виходить, все, як ти мріяла, все-таки збулося. Я потрапила на ту сцену в «Квартал», але не танцювати, а вже грати. Це якось... То, мабуть, ще краще. Щось там в всесвіті знають краще за мене. Звичайно, звичайно. А, Катю, ти взагалі танцями займалася, так? І це тобі подобалося з дітьми працювати? Так, а от зараз, от як ти собі думаєш, якщо складеться так життя, як зараз воно йде, і ти не будеш втручатися, так би мовити, то от до яких найвищих висот ти плануєш дійти? Ох, це таке питання, я не знаю. Прям якоїсь... глобальної цілі, напевно, що в моєму житті я собі не поставила ще. Мені здається, я ще в пошуках себе. Звичайно, мені хочеться бути акторкою. Мені дуже подобаються зйомки, мені подобається весь цей процес знімальний і взагалі ця творча вся система, вона мені дуже подобається. І подобаються сцени, подобаються глядачі, тому що на сцені в тебе є обмін з глядачами, ці емоції, цих ендорфінів. Я не знаю, це щось космічне. Коли в мене був час, що не було концертів, то мені було прям погано. Я просто з дитинства, з 5 років на сцені, в танцями була, а зараз там вже з гумористичними проєктами. І я вже не можу, це вже мій наркотик, як то кажуть. І сказати, що про щось я мрію, прям велике, якась в мене велика ціль, напевно, що ні, але я не знаю, я не можу зараз точно вам сказати, але я знаю точно, що я хочу приносити позитив і усмішку людям. Мені прямо хочеться, тому що мені хочеться, щоб люди поруч зі мною відчували себе комфортно, щасливо і відчували мої якісь позитивні лучки. Та, типу, так і є, ну, з тобою краще. Дуже легко спілкуватися, і ти справді дуже сонячна така людина, можеш поділитися. Може, це моя місія просто в житті – нести добро і світ людям, щоб вони всі ставали добрішими, позитивнішими. А як прийшла ота популярність? Чи ти пам'ятаєш той день, коли ти прокинулася зранку і сказала, ось все, це я вже тут популярна? Блін, прям не пам'ятаю такого.
Чесно, не пам'ятаю, але я знаю, що був момент, я ж, як то кажуть, моя перша популярність, як на мене, мені здається, була після «Танцюють всі». І я там колись була, і я потрапила в сотню тоді, і популярність була, не знаєте, така, типу, вау, а у мене там трошки, не скажу, що унизили, але трошки мене підстібнули, там, зробили з мене таку комічну героїню, скажімо так. І в цьому плані, ну, мої друзі всі мене підтримали, бо я, в принципі, нормально танцювала на той час. Я, типу, не скажу, що я прям погано виступила, але в цілому моя історія вся була там така, трошки мене захейтили, скажімо так. І ти образилась? В той час мені було, я прям не образилась, але моя дитина внутрішня така сказала, чого так? Я просто розповідала тим про те, що моя бабуля пошила мені костюм шкіряний з сумок. Мені треба був такий роковий образ, у мене бабушка шке просто, і вона зробила це сумок, а це все подали, типу, прикиньте, оце. І ти такий, блін, ну це ж, здається, як на мене була прикольна історія, ну, типу, це класно, але все, ну, канали є канали, і вони все зробили по-своєму. Ти тепер боїшся на канали йти? Ні, не скажу, що я вже переросла той момент, скажімо так, і мені зараз не соромно, це мій досвід, мені було там класно, я була щаслива. І після того, мені здається, що трошки я відчула, коли тобі починають писати, скидати якісь уривки з того, що тебе бачили, ти такий, о, прикольно, прикольно. Угу. Ну, а певно, що прям пік почався вже після Ліги сміху. Перші виходи, коли я була з КБД, це якби дівчата у нас була команда, і тоді мої шпагати, все це, і воно розлетілося дуже швидко, і тоді вже почали писати прям масово. І я така, ого, прикольно, почали десь пізнавати, і ти такий, у, не впізнали. Ну, ти готова була до такої популярності, чи не дуже? Ну, я не відчуваю себе якоюсь Тіною Кароль, знаєте? Можливо, це... Якщо чесно, якщо так трошки відкрито сказати, то напевно, що я мрію про те, щоб бути популярною таких рівнів, таких масштабів. Але не впевнена, що це потрібно взагалі. Це трошки важко, мені кажеться. Типу, ну, це треба тримати ось так. Марку, так, постійно? Мені і так зараз важко, якщо чесно, ну, хоч в мене не така популярність, як у великих зірок, але в цілому на тобі відповідальність твоєї поведінки, твоїх, що ти робиш в суспільстві. Якщо ти десь сидиш і хтось тебе впізнає, ти не можеш там, як вдома, посидіти там. Тобі треба все одно тримати якусь марку, я не знаю. І часто дуже, коли ти десь на виїздах, або коли ти там своєю компанією їдеш і ведеш себе якось ніяково, ну там, зараз швидкий приклад, я зайшла якось з подружкою в пивний магазин взяти пиво. Ну от просто, ну захотілося, це було давно, я зараз не п'ю просто. Це було. І я заходжу, ми щось стоїмо на касі з нею там, і щось хі-хі-ха-ха там, одна, ми перебрали тоді багато, бо на компанію. І я просто повертаюсь, і якийсь чувак отак, ну, кажу чувак, бо він був вже такий трошки. І він стоїть на мене, так дивиться, каже, Нікітіна, да? І мені просто в цей момент мені стало так соромно, мені хотілося скрізь землю провалитися. Просто думаю, боже, ну де, ну в пивнухі мене ще не впізнавали. І ти такий, а у цьому, напевно, що є такий трошки нюанс, що треба нібито ховатися, бо не хочеться, звісно, щоб тебе впізнавали, коли ти з баклажками пива кудись ідеш. Ну, так, звичайно. Тому, так. Да. Насправді, складний досить такий жанр, той, який тобі дістався, ось такий гумористичний. Так. Тобто, потрібно увесь час знати, що сказати, влучно сказати, знати, як пожартувати, де це правильно зробити. Тобто, така витримка досить непогана. Де ти знайшла оце все, щоб використовувати? Я вам скажу, завжди є право на помилку. Тому я впевнена, що цим користуються всі. І я не думаю, що перед нами стоїть така задача, що ми маємо завжди влучно жартувати, завжди влучно щось доносити комусь саме через гумор, там ще щось. Зрозуміло, що це не є наша місія, ми маємо допомагати і маємо нести цей гумор правильно. Але в цілому, якщо тебе щось не виходить, а в тебе, бо в тебе немає настрою, або ти не хочеш зараз жартувати, всі ми люди, це нормально. Ну, тому... якщо треба тобі вийти і таки пожартувати. Будеш жартувати в будь-якому випадку? Так, звичайно. Ну, це ж, типу, вже робота твоя, як то кажуть. Ну, робота жартувати.
Ну, напевно, що так. Ну, давайте так, не жартувати. Жартувати можна по-різному. Нести позитивний настрій. От так, я скажу. Прощайся чаєм, Катя. Дякую. Як ти взагалі живеш зараз? От, чи є в тебе можливість вільно розпоряджатися своїми грошима, які ти заробляєш? Чи цього всього достатньо? От, як ти влаштувалася в житті? От, чи тобі вистачає усього того, що в тебе є? Та, звичайно, вистачає. Я не можу сказати, що мені чогось не вистачає. Зараз не вистачає нашим військовим дуже багато чого. Тому я не можу навіть повернути свій язик, сказати про те, що мені чогось не вистачає, або щось в мене немає, або щось в мене не так. У мене все взагалі супер-пупер. І я живу, мені здається, навіть в такий час найкраще своє життя. Тому мені... Ну, типу, я не можу, я не маю права жалітися. Я маю право пожалітися на те, що люди перестають донатити. Оце я хочу пожалітися, тому що зараз люди втомилися, і я розумію. Я сама така на початках там всі гроші з картки віддавала. Зараз вже такі трошки менше віддаєш, бо розумієш, що тобі треба на щось жити. Але все одно люди з часом вони втомлюються і перестають донатити, перестають скидати навіть там 2-3 гривні, бо кажуть, що хтось інший скине. Така думка у багатьох зараз є, що типу. Хтось там, я знаю, що там є ці айтішники, які скидають завжди, типу там хтось у когось, якісь великі фірми, нехай вони скидають. Це не так, мають скидати всі. Коли ми всі разом, у нас це швидше буде перемога. Які в тебе зараз волонтерські такі проєкти, чим ти займаєшся? Волонтерський у нас є фонд «Ліга життя» в голові Альона Антонова, це моя подружка, і ми з нею, скажімо так, вдвох розпочинали цю всю історію, ну як саме волонтерську історію. І зараз, на зараз у нас планується проєкт, це буде бої ММА в честь пам'яті Максима Рубісту. Будемо робити в Києві такий великий захід, на якому хочемо зібрати коштів якомога більше для Максима батальйону. І ще у нас зараз от планується у нас якраз Святий Миколай дітям. Ми разом з Хоп.UA заключилися виконувати, стати миколайчиками для дітей військових. Нам надіслали дуже багато листів дітей, які пишуть, на жаль, вони всі пишуть про те, що вони дуже прохають миколайчика повернути їм тата. І там це неможливо читати, ці листи. І вони там якісь дрібнички насправді просять. Тому я просто хочу до людей теж звернутися, якщо це вийде ще до 6 грудня. Заходьте на Лігу життя або до мене, приходьте, ви знайдете наш канал. Ми там зараз виставляємо у вас і Google форми, на які ви можете заповнити і стати святим миколайчиком для якоїсь дитини. Ми вам відправимо листа, ви можете купити або відправити нам гроші, ми купимо і відправимо дитині те, що вона просить. Там, я ж кажу, є і картинки по номерам, і просто пазли, і якісь там чашечки дитячі, ну там просто... Їх листів безліч, і нам дуже важливо виконати їх всі. Там зараз вже більше 500 листів. Минулому році ми виконали тоді Hope.UA, вони самі працювали, вони більше 1500 листів зробили, обробили і виконали. В цьому році в них ціль 2000, але це нам треба люди, які готові будуть допомогти нам. Тому долучайтеся, переходьте, будемо дуже вам вдячні. Ну, от справді така робота, ти чуйна дівчина, і ти це все так переживаєш. Я завжди дивлюсь на те, що твої сльози, і я розумію, що ти прям з цими дітьми, з тими військовими, ти все це переживаєш, переживаєш і ще раз переживаєш. Ну, все через себе проходиш. Дуже важко. На початку взагалі було важко, бо ти тоді ще, мені здається, психологічно був не налаштований на всю цю історію, і ти прям кожна історія, кожен військовий, кожна мама або сестра, там, коли тобі щось пишуть, прохають про допомогу, воно, ти читаєш, і воно все через тебе. А зараз вже трошки реально мозок і взагалі люди звикають до чогось, і ти такий вже трошки відсторонюєшся, бо ти розумієш, якщо ти будеш через себе кожну історію пропускати, тебе не залишиться. В тебе просто вже не буде сил потім допомогти комусь. Тому треба читати, розуміти, співчувати, але на себе не перекладати. Тому що і своїх, як то кажеш, все одно, в мене є теж своє життя, і треба трошки собі залишати емоції. Ну так, тобі жалі, так. Ще треба жити і допомагати, да, так? Мати сили якщо, це робити. Якщо всі волонтери в себе черпають, я не знаю, як правильно сказати, то не буду кому допомагати.
Ти ж виїздила, так, з Києва, от так. Коли війна так зайшла в Київ, так можна сказати. То... У мене був період, я з Києва я виїхала на 10-й день в Кременчук, дісталася через, ми дуже довго їхали, ми там жили ще як переселенці в селах якихось, бо в мене закінчився бензин в машині. Ну там була така дуже довга історія. Це просто до батьків ти їхала? Так, я в Кременчуці, мене батьки живуть, і я з Києва намагалась виїхати. В перші дні не встигла, бо я не хотіла, сказала, що так, мене батьки почали нервувати, кажуть, бігом їдь, я кажу, куди їхати, там затори всюди, вже все, я вже не приїду, кажу, чекайте, давайте заспокоїмось, кажу, буде час, я приїду, все окей. І я ж кажу, їхала десь, ну, 10 днів ми їхали, ми там ще жили, я ж кажу, в селі, бо бензин закінчився, не могли знайти. Ну, там така дуже довга історія, то якось іншим разом. Або... Ну, а що ти, а потім, ти який Короче, винесла приїхала... з того урок? Я приїхала в Кременчук і, і доїхала. Це була зустріч з батьками, напевно, що як нібито ми не бачилися роки два. Ну, це просто вони так переймалися за це все. Ну, я розумію батьків. Ну, я за свого брата переживала, хоча він в Кременчуці, а я розумію, як моя мама за мене переймалася. І потім, коли в нас з'явилася можливість, нам подзвонили, сказала, що є у Франції сім'я, яка готова прийняти українців, якщо хтось хоче. Я категорично була проти. Я мамі казала і татові казала, що я не поїду, у мене є брат молодший. Мама сказала, що я кажу, мам, бери малого і їдьте. Вона каже, я без тебе не поїду і все. І типу, і крапка, там ми збиралися на машині їхати до Словакії, а потім вже там потягами якось там добиратися. Вона каже, я на машині сама не поїду. Ну, у нас там була, я ж кажу, я всю ніч проплакала, але вирішила, що мама... Треба маму підтримати і треба поїхати. Я сказала, мама, каже, що ти будеш робити? Я кажу, не знаю, піду, там, це ж був ще такий хаос трошки. Я кажу, буду волонтерити, піду, кажу, вчитися на медика, кажу, щоб там когось лікувати. Ну, не дай Боже, щось станеться. Кажу, дівчата, ну, ми всі вийдемо, і що? Мама каже, ти мені потрібна. Ну, я й розумію. Тому я ж кажу, я вибрала тоді все ж таки маму, свою сім'ю, і я поїхала з ними. Ми виїхали, ми прожили там 3 місяці. Я вже на перший день кричала, поїхала назад. Це все не моє. Ми були, насправді, ми жили в дуже шикарному місці. Нас прийняла сім'я, дуже класна. Ми до сих пір з ними спілкуємося, ми з ними прям тісно пов'язані. І вони дуже хочуть в Україну, кажуть, як тільки закінчиться війна, ми приїдемо до вас. І там дуже класно, але ж кажу, з перших днів кричала, що хочу додому. Бо там взагалі, ну, це інший світ. Інші. Вони інші, ми інші, так? То не всі, не до всіх. Я завжди мріяла пожити десь, але сказала ні, от за кордоном я побувала вже. Кажу, ні, вдома, Україна, це forever. Катя, ну тепер так, останнє, мабуть, питання до тебе, взагалі, до твоїх думок. От як ти думаєш далі, чим ти можеш бути корисною, що ти будеш нести? От ти вже казала, так, що ти несеш позитив, ти несеш гумор, несеш якісь посмішки, несеш добро, можливо, ще щось. Не знаю, мені здається, що це те, що і важко завжди втримати в собі, це позитив і дарувати його. В тобі його має бути настільки багато, щоб з ним ділитися. І я думаю, що це справді це важко, тому що зараз такий час, в який справді не знайти якусь щиру посмішку або знайти людей, які дійсно можуть переживати якісь позитивні, щасливі моменти, їх дуже мало. Тому що всі зараз все одно сум, журба, смуток, він завжди перемагає позитивні емоції, бо що його багато, і він завжди давить. І щоб це втримати, це треба, якраз таки, напевно, що моя робота мені допомагає, тому що ти все одно в колективі, в якому всі жартують, всі якось намагаються відволіктися жартами, щось десь, якісь позитивні відео подивитися. Я дуже люблю відео про котів. Я дуже багато їх дивлюся, бо вони такі смішні, вони чудні, смішні, у цих приколах, як вони падають, пригають. А в тебе котика немає? Є в мене котик. Він зараз, я його мамі вже відправила, бо у мене кішка була, бо я своїм графіком, на жаль, не справляюся з нею. Я просто дуже часто лишала вдома саму, і мені було шкода, і я мамі віддала в Кременчук і відвезла. То вона там зараз в будинку бігає, щаслива, ти в неї все хорошо. Катя, ну я бажаю тобі тримати оце все в собі, оту добро, оте добро, оту щирість, ці посмішки, які в тебе є. Я не хочу сказати, щоб люди, просто люди, ви всі можете бути щасливими, позитивними, і у вас все це є всередині, просто не губіться, не закривайтеся від людей, навпаки, відкривайте своє серце, відкривайте себе. І впускайте в себе цей світ і цей позитив. Катя Нікітіна сьогодні була в нашій студії. Дякуємо тобі дуже.